Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию спецвыпуск, и он посвящен нашим делам с 25 по 28 декабря 2023 года. Расчеты делаем по киевскому времени. Это период очень сложный, 4 дня с 25 по 28 включительно. 27 полнолуние, поэтому до и после это у нас период сожженного пути полнолуния, очень сложный период. И мы не планируем в этот период никаких посевов и рассаду не беспокоим. Но давайте мы подробно сейчас по знакам разберем. Итак, 25 и 26 это сожженный путь в знаке Близнецы. Посевы никакие не проводим, рассаду не беспокоим. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. 25-26 то же самое, но добавляется после 17 часов 30 минут вечера можно поливать. Поливы для всех растений 25 нет, 26 только после 17 часов 30 минут. До 17:30 не поливаем. Подкормки в сожженный путь полнолуния не даем, не используем. Здесь и так много космической энергии, просто переливается. Перед полнолунием, само полнолуние не надо давать. Для сада актуальные защитные мероприятия от грызунов и зайцев. Они достают всех, так что, пожалуйста, не забывайте о защите ваших растений. Зеленые операции в сожженный путь полнолуния не проводим, но можем собирать урожай там, где есть 25-го, и делать заготовки 25-го, но 26-го уже эти работы не проводим. Квашение капусты не планируем на эти дни. Настойки и собирать лекарственные травы там, где они есть, можно только 25-го, 26-го нет. Рыбалка не планируется на Близнецы на оба дня. И комнатные овощи очень актуальна, защита от вредителей и болезней. И поливы после 17:30, 26-го, 25-го не поливаем. 27 и 28 Луна находится в знаке Рак. И 27 у нас полнолуние, 28 сожженный путь полнолуния. Никаких посевов не проводим, рассаду не беспокоим. Можем только цветы и комнатные растения поливать. Поливы для всех растений подходят 27 28, а вот подкормки нет. Для сада то же самое, защита от грызунов и зайцев. Зеленые операции не проводим. Это полнолуние, помните, это потеря энергии и потеря растений. Причем даже в зимнем саду ничего не режем. Сбор урожая нет. Нельзя в это время делать заготовки, не квасим капусту, не готовим настойки и не собираем лекарственные травы. Рыбалку можно планировать, это знак Рак. Но, напоминаю, как говорят наши друзья, надо обязательно прикорм давать рыбке, иначе она не придет. Ну и комнатные овощи, тут актуально у нас будут поливы. Поливаем наши растения при необходимости. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья». Снова же на этот период с 25 по 28 декабря. Сначала смотрим энергии. Энергии, конечно, разбушевались и переливаются через край. Но здесь очень-очень сложный период, ретроградный Меркурий. Так что в ретроградный Меркурий лучше ничего не предпринимать нового и не покупать дорогостоящих вещей. Еще раз напоминаю, дорогостоящие вещи будем покупать уже в следующем году, желательно уже после новолуния. Новолуние у нас будет 11 января. Но это если вы бережете свои деньги и прислушиваетесь, то вы можете воспользоваться этой подсказкой. Но мы будем говорить, после новолуния Геката пройдет, и мы от 13-го уже можем после 14 часов начинать и новые дела, и новые проекты, и покупать дорогостоящие вещи. И 14, 15, 16, 17 и так далее мы будем с вами рассматривать все эти дела наши. Растущая Луна, движение вперед, и тут планеты очень хорошо тоже благоприятно воздействуют на наши дела. Я это наперед передаю информацию, потому что многие возмущаются, когда же начинать, когда же чего-то делать, покупать. Это ваше дело, когда хотите, то и делаете. Я вам рассказываю общую
картину, энергетическую картину, что можно использовать. Мы пользуемся этой картиной, этими подсказками, и все нормально получается. Итак, возвращаемся к нашей карте, и здесь у нас никаких новых дел мы не начинаем и покупки не делаем дорогостоящие. Можете подарить деньги в этот период и сказать, что это деньги на то-то, то-то. И посоветовать, купи, пожалуйста, в этот период, потому что я очень хочу, чтобы этот подарок принес тебе пользу. Вот так можно сделать. И будет очень хорошо в конвертике под Новый год. Это можно сделать. Ну что ж, советы завершаются мудрых людей. Мы так делаем. Вы можете по-другому делать. Теперь идем в дом 25-26, близнецы, только вечером там переход в рак 17, 16, 26, поэтому может быть дым. А так норма. Не планируем на этот период стрижку волос, стрижку ногтей и покраску волос. Это сложный период сожженного пути полнолуния. Как и растения, нельзя ничего срезать с себя и на себе. Вот этот совет такой, чтобы не терять энергию. Энергия накапливается для того, чтобы потом постепенно при убывающей луне давать вам эту энергию, растягивать вот это удовольствие с энергиями, чтобы можно было дойти до новолуния и затем снова родиться и двигаться вперед. Идем дальше. Мытье волос. Да, хорошо, 25, 26 до 16 часов 30 минут. Затем нет. У нас следующий знак рак. Сауну не планируем на этот период. Уход за кожей. Маски 25 не работают, 26 после 17 часов 30 минут вечера. Не планируем очистку кожи, очищение организма, рукоделие. Для теста все будет здесь по норме 2 дня. Но не планируем стирку и уборку в этот период. Но ремонтные работы и проветривание вещей вот 25-го да. А уже 26-го там будут накладываться энергии стихии воды, поэтому не планируем. Дальше идем, у нас еще 2 дня, 27-го, 28-го. Что мы здесь должны знать? С печкой, с камином. Это всегда дым, будьте внимательны. Стрижку волос, стрижку ногтей, покраску волос и мытье волос не планируем на эти дни. Сауну тоже не планируем. Уход за кожей, маски будут работать хорошо и 27 и 28. Очистка кожи 27 нет, а вот 28 начало цикла начинаем вечером 28 декабря. Очищение организма не планируем, как и рукоделием не планируем заниматься. Тесто в это время плывет, ведет, очень сложно с ним работать. Зато очень хорошо, качественно получается стирка и уборка 2 дня. Ремонтные работы не планируем на это время и проветривание вещей тоже не планируем. Это знак стихии воды. Луна для здоровья. О здоровье обязательно поговорим. Итак, 25 и 26 сожженный путь полнолуния. Сложный период. Лучше отказаться от операций, но если что-то экстренное, то медики помогут, они знают, что делать. Ну а что мы можем сделать и понять? Итак, 25-26 луна в близнецах, а в это время уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная нервная и дыхательная системы. При луне в близнецах нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, бронхах, на трахее и языке. Ну и зубы нельзя удалять. Тем более в сожженный путь полнолуния плановые операции лучше отложить, перенести на другое время. Ну вот вы хотя бы знаете, что в этот период очень сильно под ударом находится. В этот период могут наблюдаться обострения заболеваний ОРВИ, астма может беспокоить, ларингиты, пневмония, плеврит и заболевания щитовидной и вилочковой желез. Не допускайте переохлаждения в этот период, не посещайте массовые скопления людей. 27 и 28 это полнолуние 27-го, сожженный путь полнолуния, сложные дни, и это в знаке рак. Ну а в раке уязвимы грудная клетка, печень, желчный пузырь, желудок, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, пищевод, нервная и пищеварительная системы. Возможно обострение астмы, простуды, могут беспокоить ларингиты, пневмонии, заболевания щитовидной, вилочковой желез. И ревматизм дает о себе знать
в знаке Рак. 27-го в полнолуние и 28-го сожженный путь полнолуния, это еще часть суток, тоже полнолуние. Лучше не проводить никаких операций. Но еще нужно знать, что в эти дни особо под ударом. Поэтому нельзя проводить операции на органах дыхания, на грудной области, на желудке, на печени, на пищеводе, на поджелудочной железе и внутренних репродуктивных органах. В этот период обостряются такие заболевания, как астма, трахеит, пневмония, гастриты беспокоят, язва желудка, диабет и изжога. Не допускайте переохлаждения и не проводите в это время различные голодания. Мы уже об этом говорили, у нас есть информация о том, что мы не проводим в это время очищение организма. На этом мы завершаем наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Всем вам успехов во всех ваших делах, мира вам и добра, тепла и уюта в ваших домах, здоровья вам и вашим родным и близким. До новых встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, Дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений різним справам з 25 по 28 грудня 2023 року. Час київський. В першу чергу ми розглянемо агрогороскоп, що ми можемо сіяти чи садити, а нічого не можемо сіяти і не садити. Причому і 25, і 26, і 27, і 28. Зразу поясню чому. 27-го у нас повня. З 2 години 33 хвилини 25-го починається спалений шлях місяця. І 28-го ще буде продовжуватися після повні. Тому ніяких посівів не проводимо, рослини не висаджуємо і розсаду не турбуємо. Ну, а тепер підемо по знакам. 25-26 – це місяць в знаці Близнюки. Для квітів та кімнатних рослин будуть актуальні захист від шкідників та хвороб. Це 25-26 також ці агроприйоми. І після 17 години 30 хвилин вечора поливи будуть. 25-26 поливи для будь-яких рослин, 25-го ні. 26-го тільки після 17:30. Підживлення під час спаленого шляху місяця не проводимо. В саду захищаємо наші рослини від гризунів та зайців. Зелені операції в цей час не проводимо, але ми можемо збирати врожай, якщо є такі, та робити заготівлі 25-го, 26-го ні. Квашення капусти не плануємо на ці 2 дні, але можемо настоянку готувати та збирати лікарські рослини тільки 25-го, 26-го ні. Риболовлю не плануємо. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. І поливи вже 26-го ввечері 17 години 30 хвилин вечора. Наступний період – місяць в знаці Рак, 27-го – це повня, 28-го – спалений шлях місяця. Ми, нагадую, не сіємо, не садимо, розсаду не турбуємо. Але для квітів та кімнатних рослин ми можемо використати агроприйом поливу. Тому поливаємо рослини, зволожуємо землю в горшочках чи в теплицях, якщо там тепло, і в теплих країнах також. Поливи ефективні 27-28, а підживлення ні в якому разі. Далі садок. У нас тільки тут може бути захист від гризунів та зайців. В теплих країнах захист від шкідників та хвороб. І далі одні ні. Не плануємо зелені операції, не збираємо врожай ці дні, не робимо заготівлі і не квасимо капусту. Та не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. От риболовлю можна запланувати, але, будь ласка, завчасно трошечки треба підкорм робити для риби, для того, щоб вона все-таки прийшла і зловилася. Так що самі ж турбуйтеся про те, щоб риба прийшла. Далі у нас залишається один важливий пункт – кімнатні овочі. Нагадую, що можна поливати, але підживлювати не можна, тільки поливаємо наші рослини. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я». Знову ж таки, на цей період з 25 по 28 грудня 2023 року завершується, майже вже завершується рік і місяць грудень. Що ми тут повинні знати? В першу чергу ми завжди розглядаємо енергії.
В першу чергу це у нас повня і ретроградний Меркурій, який не дозволяє нам починати справи, нові проекти і купувати дорогі речі. Краще цього не робити. Але якщо ви хочете, щоб якась річ потім приносила не сильно велику радість і відправляти назад в магазин, то це можна зробити. Знову ж таки, у кожного своя карма, кожен вибирає свій шлях, то як хочете, то робіть. Знову ще раз повторюю, ми так робимо і ми маємо певний досвід, і тому з ним ділимося з вами. Якщо вам це не підходить, будь ласка, оминайте і йдіть далі своїм шляхом. Що ж, ми про покупки та нові справи відповіли. І ще трохи ще часу. Питаєте всі, коли ж можна розпочинати нові справи, коли ж можна вже купувати дорогі речі. Хочеться на Новий рік подарунки зробити. Подаруйте гроші своїм рідним і близьким і поясніть, що після 11-го, а тобто вже краще це робити вже буде, Геката завершиться 13 січня і вже в зростаючий місяць, 14, 15, 16, 17 можна буде купувати дорогі речі, і вони будуть вам довго служити і не будуть для вас проблемними. Отож, вирішуйте самі, як це краще зробити. Я вам підказала, коли починається, тому що у нас після повні спадаючий місяць піде, і ще ретроградний Меркурій, по друге включно. Потім поки він зупиниться, поки він почне рух, і виходить, що ми доходимо до новомісяча. В новомісячі Геката, не можна нічого теж робити такого важливого. І ось завершається Геката тільки 13 січня після 14 години, коли можна вже розпочинати рух вперед. Що ж, ми з цим розібралися, йдемо в будинок 25-26. З грубою з каміном не повинно бути ніяких проблем, це знак стихії повітря, але ввечері 26 може бути дим. Не плануємо на ці дні стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбувати волосся. Це спалений шлях місяця. Мити волосся можна 25-26 тільки до 16:30, потім ні. Сауну не плануємо, це спалений шлях місяця, дуже важкий час для кожної людини. Догляд за шкірою, маски 25-го не використовуємо, а 26 після 17:30 так. Не плануємо на 25-26 очищення шкіри, очищення організму, рукоділля. На 25-26 не плануємо. Для тіста повинна бути норма по рецепту. Прання і прибирання краще не планувати на цей час. Ремонтні роботи та провітрювання речей можна запланувати на 25. 26 тут буде накладання енергії, стихії води, тому не плануємо на цей час ці роботи. Наступні 2 дні, 27 та 28. Грубо камін. Буде дим, це знак стихії води. Не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся і миття волосся ці дні. Сауну також не плануємо. Догляд за шкірою можна маски використовувати 27 та 28. Очищення шкіри 27 ні, а от 28 ввечері починаємо цикл. Це цілий цикл на спадаючий місяць буде. Розпочинається 28 ввечері. Очищення організму не проводимо, рукоділля краще не займатися в цей час. Тісто пливе, прання і прибирання буде якісне. Ось коли можна цю роботу зробити. Але ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо на цей період. Наступна рубрика – це у нас здоров'я. 25-26 будуть працювати енергії близнюків. В знаці близнюки вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативно-нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Будьте уважні, взагалі спалений шлях місяця не підходить для операцій. Але особливо ці органи, які ми назвали, будь ласка, вони підлягають такому великому удару, тому будьте уважні. І в цей час можуть загострюватися хвороби дихальних шляхів, щитовидної та виличкової залоз.
Під контролем повинна бути вся нервова система. Головне – спокій. І ви розумієте, чому зараз ми говорили про те, що не плануємо сауну. Крім того, що це спалений шлях місяця, та ще й до всього під ударом дихально-нервова, вегетативна нервова системи. Наступний період 27-28 – це час, коли місяць буде знаходитися в знаці Рак, і це повня, спалений шлях місяця, складний період, взагалі ніяких операцій, але давайте подивимося, на що треба звернути увагу в знаці Рак, бо 27-28 – це місяць в знаці Рак. А в раці вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Так як це зростаючий місяць, будь ласка, ні в якому випадку не йдіть в цей час в стоматологію. Це дуже складний час, тим більше не займайтеся зубами, не видаляйте їх. В цей час загострюються такі хвороби: астма, трахеїд, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І не можна в цей час займатися голодуванням та не переохолоджуйтеся. Ось такі поради. Що ж, наш випуск сьогодні завершений. Він такий короткий в зв'язку з тим, що у нас і справ немає, тому що у нас повня та спалений шлях місяця. Але дещо ми можемо зробити. Бажаємо вам успіхів у цих всіх справах, гармонії, успіхів вам не тільки на роботі, а і при підготовці до новорічних свят. Використовуйте досвід, підказки, хай вони вам допомагають правильно всі енергії використовувати, які у вас вони є на даний час. Здоров'я вам, тепла та затишку у ваших будинках. І до зустрічі в наступному випуску. На все добре. Бувайте здорові ще раз.